Зважаючи на ситуацію, яка сьогодні є, ми маємо прийняти рішення по ініціативі президента Порошенка про введення військового стану. Агресія Росії на Азовському морі для нас всіх очевидно, що є підстави для обговорення питання про введення військового стану. Але водночас наше завдання не дати під приводом введення військового стану фактично узурпувати владу, зірвати вибори для того, щоб навічно залишатися при владі. Ми пам'ятаємо історію із ЦВК, коли Порошенко спеціально вносив такий склад ЦВК, який з одного боку не давав можливість парламенту обрати склад ЦВК, а з іншого боку залишав старий. І 10 років ЦВК сиділо замість 7 років. Ось сьогодні ключове завдання для того, щоб захищаючи, з одного боку захищаючи країну, вживаючи всіх заходів, для того, щоб захистити країну, життя наших військових, наших мирних громадян, відновити території, але з іншого боку не дати можливість Порошенку використати введення військового стану для зриву виборів. Тому що підстави для введення військового стану з'явились не сьогодні. Російська агресія сталася не вчора, коли вони захопили наші військові кораблі в Азовському морі, а з 14 року. А після того були Іловайськ, Дебальцево. І незважаючи на звернення і парламенту, і громадян, Порошенко не вводив військовий стан. А сьогодні за 3 місяці до виборів раптом надумав вводити військовий стан. Тому питання надзвичайно серйозне, яке ми маємо обговорити і вирішити. Але водночас для мене очевидно, що для того, щоб не дати використовувати військовий стан для зриву виборів, для мене очевидно, що ми маємо наполягати на прийнятті цілого ряду рішень. Зокрема, сьогодні перед прийняттям рішення про підтримку указу президента про введення військового стану, ми маємо вимагати, щоб парламент прийняв рішення і призначив вибори президентські на 31 березня 2019 року. Адже в умовах воєнного стану вибори не проводяться, і тому рішення про призначення виборів повинно бути прийнято до введення воєнного стану. Якщо воєнний стан приймається на 30 чи на 60 днів, то рішення про вибори має бути прийнято сьогодні, щоб всі в країні знали, що незважаючи на введення воєнного стану, вибори відбудуться відповідно до Конституції 31 березня 2019 року. Я вважаю, що ми маємо пропонувати ввести воєнний стан не на 60, а на 30 днів. Виборчий процес формально починається 30 грудня. На 30 днів до 30 грудня вводимо воєнний, підтримуємо ініціативу Порошенка про введення воєнного стану, а далі дивимося за ці 30 днів, що відбувається, які заходи вживаються, чи є необхідність в продовженні воєнного стану. Тому що ми розуміємо, що воєнний стан – це обмеження громадянських прав, обмеження діяльності ЗМІ, введення цензури, обмеження політичних прав. Тому я пропоную, щоб ми водночас підготували і зареєстрували законопроект, яким передбачити, що введення воєнного стану не заважає проводити вибори, і щоб зберігалися всі права політичні на ведення агітації, свобода ЗМІ, свобода політичних партій, свобода волевиявлення. Щоб під приводом воєнного стану не вводилася цензура для того, щоб переслідувати опозиційні ЗМІ і закривати їх. Крім того, якщо президент говорить про введення воєнного стану, логічно ставити питання про розрив дипломатичних стосунків з Росією. Раз. І друге, 2 роки тому фракція БПП провалила наш закон про націоналізацію майна країни-агресора. Ми маємо наполягати на тому, щоб цей закон був прийнятий. І щоб не було так, що для українців воєнний стан, а ті, хто сьогодні торгує з Росією, ті, хто має з ними стосунки, продовжують свободно їздити кожний день до Росії, а потім приїжджають в офіс Порошенка і розказують, про що вони там домовляються в Москві. Тобто, якщо воєнний стан, то для всіх, а не для того, щоб не проводити вибори воєнний стан, а для партнерів Порошенка ніякого воєнного стану і продовжують далі їздити і в Москвах, і де завгодно. Згодні чи ні? Згодні. Ну і я думаю, що зайве пояснювати, що питання оборони країни, обороноздатності, зміцнення Збройних сил – це не питання влади чи опозиції, це питання кожного українця. І все, що треба для зміцнення обороноздатності, для того, щоб перемогти у цій війні, для того, щоб зупинити напади російські, ми повинні підтримувати усі кроки і всі рішення, спрямовані на відновлення наших територій і на відновлення миру в Україні. Підтримується? Підтримується. Тому тоді такий план і пропонуємо.
прийняття рішення про проведення президентських виборів 31 березня 2019 року, запровадження воєнного стану на 30 днів, а не на 60, прийняття закону про те, щоб не обмежувалися в умовах військового стану політичні свободи, свобода ЗМІ і діяльність політичних партій, а так само, щоб була можливість проведення виборів навіть за умови існування воєнного стану. Так само вимога до спецслужб, до президента Порошенка, затримання і нейтралізація всієї агентури ворожої в Україні, прийняття закону про націоналізацію майна країни-агресора і розрив дипломатичних відносин з Росією як адекватні рішення на російську агресію і військові дії у Чорному, у Азовському морі. Крім того, я вважаю, що нам треба підготувати звернення парламенту, Віктор Іванович, вам доручення, підготувати звернення парламенту до Організації Об'єднаних Націй, до Сполучених Штатів, до ОБСЄ і інших міжнародних організацій, де ставити вимоги про виконання Будапештського меморандуму, про проведення формату переговорів в новому форматі, із мінського на нормандський формат за участю на Будапештський формат, за участю сторін-підписантів Будапештського меморандуму. Я вважаю, що нам треба знову вимагати і звертатись до наших партнерів Сполучених Штатів про необхідність укладення прямої оборонної угоди між Україною і Сполученими Штатами. Ми з цього приводу зробили відповідне звернення парламенту ще 2 роки тому. Відповіді, на жаль, досі немає. Я думаю, це треба активізувати і актуалізувати це питання для того, щоб вживати конкретних заходів. Не заяви, де вони висловлюють побоювання, а конкретні, абсолютно чіткі рішення для зміцнення обороноздатності країни і виконання Будапештського меморандуму. Приймається? Підтримуємо? Домовилися. Тоді так і діємо.